Його юна творча кар'єра пішла вгору саме після перемоги в найпершому фестивалі «Соловейко України». І на сьогодні він може похизуватися участю в багатьох популярних телевізійних проєктах. Та найголовніше – статусом ведучого концерту благодійної організації «Президентський фонд Леоніда Кучми «Україна». Зустрічайте лауреат фестивалю «Соловейко України 2011» Владислав Лілюшкін. Non so dove trovarti, non so come cercarti, ma sento una voce che nel vento parla di te. Quest'anima senza cuore aspetta te. Okay.